Вітаю вас на каналі Варбанда. Сьогодні поговоримо знову про сірих рицарів. І сьогодні покажу вам піхоту своєї армії і розкажу про плани розбудови і розвитку, власне, піхоти в моїй армії. Поїхали! Спершу розкажу і покажу вам, з яких загонів, з яких фігурок складається армія на даний момент. Як бачите, тут є багато оригінальних фігурок і так само є фігурки інших фірм, якісь там конверсії, не зовсім оригінальні фігурки, які виглядають не зовсім канонічно, але досить непогано виглядають на столі. Отже, по порядку. Почну зі звичайного піхотинця. Старенька моделька звичайного труперса. Сірий рицар. Як бачите, пофарбування тут є досить примітивне. Ніяких висвітлень, моделька просто пролита. Трошки щось там пробував на мечах робити і все. Але я їх не збираюсь перефарбовувати, хоча варто було би, тому що цей набір був один з перших, який я купив до Вархаммера. Я його фарбував своїм сином. І, не знаю, мені приємно дивитися на них, власне, таких. І грати ними теж такими приємно. На столі вони виглядають достойно. Добре. Наступний набір, це вже інший набір. Це, бачите, теж сірі рицарі, але це вже фігурки від Puppetswar. Старі. Зараз вже цих фігурок в них нема в магазині, зараз в них вже з'являються нові фігурки. І це, бачите, набір зроблений з їх старих фігурок. Я тут їм приклеїв ці телепортаційні антенки, тому що це були інтерцесори чи щось таке. Я забув, як вони називаються. Ті хлопці, які фаст-атака, які можуть телепортуватися швидко. Ось так виглядають ці хлопці. Бачите, в них тут є оригінальні алебарди, оригінальні штормболтери, які залишилися від набору. Є також неоригінальні штормболтери, але, скажімо, в наборі є зброя, яку можна брати. І, наприклад, в цей набір я використав ці фальшіони, ці мечики, а алебарди пішли вже цим хлопцям. Також термінатори. Ось цей класний термінатор. Термінаторів цих я використовую як термінаторів, так само і як паладинів. Не переймаюся там головами і тими оцими з тими книжками, які тут мають бути. Я їх навіть не клею, тому що вони дуже легко відламуються. Я їх ними декорую різні штучки, а тут їх навіть не клею. Тому це в мене термінатори або паладини. І в мене є альтернативні модельки. Ось такі, наприклад. Це теж тушка від Puppetswar, і руки теж від Puppetswar. І це в мене теж такий альтернативний паладин. Цих хлопців я використовую виключно як паладинів. І ось в мене є їх командир. Він тут на магнітиках. Вітають ті руки на магнітиках. Він на магнітиках. У нього там є опції. Але, скажу чесно, він зараз в оптимальній закачці. Стормболтер і молоток. І так виглядає командир паладинів. Отже, так на сьогоднішній день виглядає піхота в моїй армії. Різноманітні модельки. Чому вона так виглядає? Тому що не люблю я фарбувати кілька загонів одинакової піхоти. Бачите, навіть другий такий набір я вже не став купувати, бо просто не хотів клеїти, збирати і фарбувати таких самих хлопців. Тому я от видумував щось вже з іншими тілами і головами. Другий загін термінаторів також я не захотів збирати. Але мені потрібні ще загони піхоти. Тому дивимося далі. Зараз буде цікаво. Поки цілий світ заполонили демони Нургла, на допомогу сірим рицарям прийшла почта і доставила мені ось ці пакетики із сірим пластиком, а точніше із сірою смолою від Puppetswar. Давайте дивитися, що там. Почну з найголовнішого. Це два пакетики з новими тілами, з новими тушками для космодесанту.
Одні, як я бачу, маленькі для стандартного розміру Space Marine'ів, для карланів, для дрібних старих, і одні нові а-ля Space Marine Primaris'и. Давайте подивимося спочатку на малих. Так, ось вони. Чувак біжить, скаче. Мені подобаються ці хлопці. Дуже чистенько летять. Давайте так на око прикинемо, як він виглядає. Це той розмір, що треба. Тепер глянемо на великих хлопців. Великі хлопці. Так, це зовсім інший розмір. Це хлопці Примарісі. На жаль, Примарісів сірим рицарям не завезли. Не канонічні Примаріси в сірих рицарях, тому поки що ми їх відкладемо. Не знаю, що ми будемо з ними робити. Подивимось, що ще є в посилці. Отже, я розпакував посилку. І давайте дивитися тепер, що там є. Почнемо з голів. Я вибрав ось такі голови в лицарських шоломах, в капюшонах. Я хочу зробити такий загін лицарів в стилі східних лицарів, асасінів навіть, можливо. По-моєму, ці голови ідеально підходять. Подивіться, який я їм вибрав мечі. Це така собі східна шабля. Для лицаря-асасіна ідеальний варіант. І ще я вибрав їм в ліву руку такі от ножички, оскільки найактуальніша закачка на сьогоднішній день – це фальшіони, подвійні мечики. В магазині Puppetswar не було мечів цих на ліву руку, тому я взяв оці ножички. І можна буде сказати, що це і фальшіони, і просто мечі. Просто ігнорувати той ножичок в руці і все. Візівік дотримано. Окей, що в нас тут? Я також замовив два типи наплечників і не знаю, який з них буде кращий. Або цей готичний. Ось такий. Досить лицарський стиль. Або такий. Не зовсім. Тут би мали бути букви, написи. Бачите, як тут такі написи, книжки. Але в мене не зовсім канонічний, в мене такий, я би сказав, буде лицарський східний асасінський орден, тому я думаю, щось таке може бути. Здалеку буде виглядати, як щось таке, як якийсь орнамент, як в стандартних сірих лицарів. Ще не знаю. Це просто руки. Права, ліва. Дуже мені подобається, що тут зразу є дирки на магнітики. Не впевнений, що ці моделі я буду магнетизувати, але зазвичай, коли магнетизую, то це дуже рятує. Не треба бавитися, як з моделями Games Workshop, і думати, куди там запхати магнітик. Штормболтери на руки. Давайте я порівняю з оригінальним штормболтером. Ну, чудово. Цей штормболтер набагато менший. Виглядає делікатніше і агресивніше, не така от бандура величезна, незрозуміла, просто, по-моєму, цей кращий. А, і ось такі маленькі щиточки з номерами. По-моєму, це чудово. Бачите, вони носять такі от щитки. Я видам кожному з номерком. Буде прикольно. Отже, я зібрав одну фігурку. Ось такий хлопчина у мене вийшовся. Капюшоні з шаблею, з кинджалом, зі стормболтером. Ось такий асасін стайл сірий лицар. І давайте пропоную порівняти, як він впишеться в мою існуючу армію. Отже, його колега сірий лицар стандартний з коробки. Як бачите, розмір, на мою думку, підходить. Так, старий лицар в мене ходить ще на малій підставці. Я не запарювався і не переклеював його. Можу собі дозволити. І візьмемо вже трошки іншого. Теж Puppetswar, але старе тіло. Бачите, ці трошки більш класичної форми, більш такої карлан стайл, я би сказав. Ось, по-моєму,
Ідеально він там пасує, ідеально вписується. Ну, так. Бачите, я думаю, чи варто йому давати якийсь бекпак, чи вистачить того, що він має. Як на мене, вистачить того, що він має, тому що нічого тут не буде йому заважати при перевозці, нічого не буде відламуватись. А хлопець це буде звичайний тактикал, тому ці ріжки йому не потрібні. Але це ще не все. Я ще додатково склеїв одного чувака з великого тіла. Ось він, велике тіло. Тіло, так би мовити, Примаріса. Давайте порівняємо. Ось у мене є Примаріс. Всі мої сірі рицарі подивилися на нього і покотилася така сльоза заздрості. Як бачите, це дійсно розмір Примаріса. Так, подивимось. Ну так, це примарис. Добре, примариса ми відпускаємо, а подумаємо, що з цим хлопцем ми можемо зробити, тому що я не планую починати збирати армію примарисів, якихось звичайних спейсмарінів. Ось я дав йому з якихось попередніх покупок молоток. І давайте подумаємо, ким би він міг бути в моїй армії. Візьмемо, ось цього візьмемо, паладина Термінатора, дивіться. По-моєму, дуже непогано. Термінатори сірих рицарів мають трошки інший дизайн, ніж термінатори звичайних орденів космодесанту. І як на мене, по-моєму, це перемога. По-моєму, це непогано виглядає. Подивіться на спину. Непогано. По-моєму, дуже непогано вони між собою поєднуються. Тому дуже ймовірно, що також одним з моїх наступних проєктів буде. Ну, давайте порівняємо. Бо у Puppetswar є ще ось ці дуже непогані тіла, більш схожі на термінаторів, такі квадратні, масивні, величезні, дуже класні. І подивіться, так, ці хлопці класні, дуже класні. О, повідпадали його магніти. Давайте глянемо, чи не будуть вони виглядати інакше. Так, цей чувак виглядає зовсім інакше. Цей більш виглядає масивно. Більш масивно. Цей більш легше виглядає. Ну, але нічого, нічого. Мені сподобалось, як вони виглядають ось ці поряд. Я дам кілька їх, щоб можна було більше враження скласти про них. По-моєму, дуже непогано. По-моєму, непогано. І можна в цьому напрямку подумати. Дуже добре. Верну їх на стіл. Верну кілька моделей, так, для порівняння. І зробимо сімейне фото.